Натюрморт «Живий» стіл «Life Alive». Виставку з такою назвою відкрили у Чернігівському обласному художньому музеї імені Галагана. Натюрморт оживає, тобто предмети, які повинні були бути неживими, неодушевленими, становяться якби живими і грають роль оживших предметів. Частиною ідеї виставки стали описи картин та вірші авторства самого художника. Саме вони допомагають побачити натюрморт живим. Но с другой стороны, зритель это может сам почувствовать, когда уже прочитает, увидит, подумает. Когда человек прочитал, после того, как он посмотрел, у него может поменяться отношение, измениться, скажем так. Как правило, это происходит в лучшую сторону, и здесь этот опыт заявлен у нас, как опыт описательности с целью увеличения культурной ценности. Сюжет описано у 5 картинах. Серед них і натюрморт з побутовою технікою. Тут зображена ваза з квітами, що стоїть на столі. Поряд старий телефон, абстрактний касетний магнітофон та капці. Це приблизно кінець 70-х років. От це цвіток один, якби вирвавшийся вправо, да? І угол стола, от трубка і вот этот изгибар создают как бы круг, понимаете, создают ощущение вращения, да. Если посмотреть, то кассета сделана таким образом, что кажется, что она вращается. То есть как будто магнитофон включен, кто-то разговаривает по телефону, он только отошел недавно. И благодаря балансу такому шаткому этого цветка одного создается впечатление, что ваза немножко колышется даже на столе. Особливым є кольорове співвідношення у картині. У нас красная линия проходит, она как бы картину, кроме вращательного движения, еще как бы позволяет нам проследить ее по диагонали. С верхнего угла в нижний, благодаря вот этим вот пятнам. Художник каже, що сюжети для картин він бере з власної уяви, покладаючись на інтуїцію. Не кожна людина може зробити оце такою, розумієте? Таку картину намалювати. Да, я можу змалювати, там взяти із картини картину намалювати, там, или, там дивлюся, я там на якусь природу можу намалювати. Но іменно з голови от це все, то це не кожному дано. Це просто чудо. Приходиш навіть до цієї картини, ось я підійшла, так вроді би дивишся, да що тут такого, да? А ви дійсно от так що-то таке пронизующе такої, такої, от такої, розумієте, в душу залазить. У художньому музеї кажуть, що давно співпрацюють з Русланом Перекучею. Свого часу він займався колекціонуванням і привозив сюди виставки відомих харківських художників. У 2017 році відбулася його перша персональна виставка. Ця виставка, зважаючи на те, що він останнім часом дуже активно співпрацює з одеськими художниками, представниками так званої другої хвилі одеського авангарду, це десь 60-80 роки минулого століття. Під впливом, можливо, і цих художників, нонконформістів, яких називали, і от ці роботи з'явилися. Він називається кубоекспресіонізмом. Тут, якщо вже так говорити такою мовою науковою, тут ми бачимо там якісь елементи і кубізму, і фовізму, експресіонізму дійсно. Мені здається, що це не остання робота. Усього на виставці представлено 24 картини. Вона триватиме до 4 квітня.